вот есть посадка, вот есть параллельно посадка и две перпендикулярные. Между ними поле. Якщо ти навіть йдеш по, ну, по такій от густій посадці, да? Це одно. Може бути рідка посадка, може бути там в три дерева посадка. Може бути такі джунглі, що навіть якщо ти перечіпаєшся і падаєш, ти не можеш впасти, бо ти зависаєш там на зараз. Ну, звучить зараз така фраза, як штурм-посадка. Смішно звучить, але так. Штурм посадки. Тобто, якщо ти по ній вже рухаєшся, вже зрозуміло, в якому напрямку ти йдеш, звідки ти йдеш, там, де тебе наружують, і куди ти підеш назад. Вліво-вправо поле. Ну, просто треба, коротше, просто треба рубитися. Давай, погнали! Штурмуємо Фідора! Гранатомет! Було сплановано заняття рубежу. Ми доволі таким грубим способом зайшли їм у фланг. Подавлення вогню, пацани! Гранатомет! Быстрей, парень, там есть же? Есть! Давайте, пацаны, фронтом! В линию, блядь! Скориставшись їхньою тактичною невигідною позицією, одним жорстким ударом випали їх з позиції. Та ми їх можемо додавити, пацани! Парні, 30 метрів окопи підера з двох сторон! Іду! Давай! Хто каже, що 21 століття, дрони, техніка, там, комп'ютери, ракети. Фізо не треба. Дрон, братан, не стріляй! Заставляв би його, не знаю, пробігти з якимось АГСом кілометр хоча б по посадці. Чесно, ну це важко. Ну реально важко. Давай, давай, давай! Воювати важко, треба тренуватися, ребята, тренуйтесь. Хочете воювати, приходьте, треба фізуха нормально. Сюда. Окопы занимаем, пидорские! Левый фронт, подчинитесь! Пидорские окопы заняли! Гранату взяли, рожок взяли! Зови их группу! Погнали, сейчас, блядь, БК пополним его! Пополним его, кофе! Сейчас их придут там, погнали, парни, быстрее, двое держат! Карта есть, карта есть! Все, аккуратненько держим! Растянитесь по линии, займите оборону. Мы идем штурмовать позиции. Мы продвинулись на их окопы. Право заняли, лево закидали гранатами. Юрек! Все по стандарту. Разведгруппа. Все продивляется, все процентковое. Вот. И далее уже мают працювати штурмовики. Понял? Братан, ждите БК, то держите нахуй все, блядь, всю дырку, блядь. Хорошо? Блядь, красавчики, пусть не будет. О, нахуй! Быстрее, брат! За мной, нахуй! Окопы вижу! Левый двигайся! Противника СПшка, якесь відділення стоїть на посадці, там максимум взвод. Левий, двигайся на окопи, сука, я тут уже! Вони просто розраховують на підтримку або бронетехніки, яка під'їде, якщо що можуть насипати. Або, якщо ми помітили, там, наприклад, змішані підрозділи, ось, і з ними може бути просто група спецов, які вміють запускати дрон, які вміють запустити Орлан, короче, і просто чітко відкоректувати артур. Все. Жмур'є? Отака боячка. Коли ми, ну, коли доходиться до бою кость в кость, ну, вони сливаються. Вони не вивозять стрілкового бою
вони не вивозять просто морально. Бо тут включається вже ідеологічний, скажімо, напрямок. Тому що ми у себе вдома, ми на своїй землі, ми відбиваємо. А вони тут ніхто, і вони не хочуть вдохнути за цю землю. От і все. Вони сливаються. Пацани, двигаємося! Правий, лівий, пішов! Пішов нахуй! Одним жорстким ударом випали їх з позиції. І оточили групу з особовим складом близько 10 чоловік. Братан, ми вже здесь! Ми на окопах! Праву сторону посмотри! Цинкуй! Мені пролетів, походу, ВОГ, пешка. ВОГ-25П, те, що підстрибує, взривається десь метрів в двох наді мною, так от півтора-два метри від мене, від голови, коротше, був вибух. От я мав такі відчуття, типу, як розкаленою кувалдою мене по спині гупнули дуже сильно. От, і зрозумів, що я далі трошки не настроєний вже на бой. Бурий ранен! Трохи відповз назад. Другий, який підтягнувся, Уча, який підтягнувся з правого флангу, мене витягнув за бронік, за дерево. Далі вже я відповзав задки, потім я вже розвернувся і повз переду. Тобто в свою тилову сторону. От, і далі мене витягував вже Юрец. Він мене підняв, коротше, сказав, поскидує це все, викинь це барахло все. Та він віддавав команду бійцям, вже своїм, які продовжували просто вогневий тиск. І далі, ну, далі я йти не зміг. Коротше, я метрів 15, може, пройшов, почав плекти трохи. Підерам єбашим за Хмурова! До оточених було звернення з проханням здачі. Пацани, блядь, нахуй здавайте, суйобки! Блядь, піднімайте руки, виходіть, мразі, щас перекрошим нахуй все! Так, правий держим, лівий погнав! Іду! Пошли, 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 пошли! Пошли! Лівий фланг смотрите! Всех перебьем, здавайте, суйобки, блядь! Лучше турма! Лучше, блядь, турма, блядь! Вони не захотіли, поранені, які були в оточенні, померли. Лівий держи! Дехто намагався бігти через поле, вибігати. Лівий зйомується, огонь! Огонь нахуй! Стой, стой, стой! По ним було нанесено вогневе ураження. Боже, ті ж координати для Дяр-Судана, з дронів були скидані воги, велика кількість 200-х та 300-х особового складу. Да, мій боєць взяв полоненого. Убрав руки. Поднімайся. Поднімайся нахуй. Откинув оружие от себя. Стой, сука. Брат, откинув оружие от себя. Стой, сука. Быстрее, сука. Стой, руки в рыб. Встал. Поднялся нахуй, быстро. Встал, отбазал. Сука, встал нахуй. Быстро. Встал, сука. Да стой, долбоёб, я тебя ебал. Давай, дай. Поднимайся нахуй. Быстрее, вставай, нахуй. Вставай нахуй. Есть что-то? Чтобы на гранате не лежало. Кто-то есть здесь? Кто еще здесь есть? Что, есть остались? Стой, стой, стой. Тебе с Крыма привет. Я крымчанин. Уебок, блядь. Ты... Есть что-то? Нож, может? Ничего нет. Граната. Вставай, нет, нахуй. Нет. Стой, нет, стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Сука, сумки, все, доставай. Открывай, возьми. На вечер еще одного. И сегодня еще одного. Один, руки за голову. Срестил, срестил пальцы. Кинь эту хуйню, блядь. Срестил пальцы. Между собой с пальцем. Ну за пацанов с Азовстали, блядь. Все, мы его не трогаем, мы его, блядь, даем, блядь, на нашего Азовстали. А тебя Азовстали, да? Гордись, да.
Ученый затил, нормально. Типа важно. Важно? Это важно. Тупо в лоб. И вот вторая, смотри. Короче, в нож, пробило через нож. И вот сюда, да. Еще буду. Далее буду. Слава Украине!